Опозиційній платформі за життя сьогодні провели 22-й з'їзд цієї політсили. Під час наради узгодили плани на майбутнє та ухвалили важливі кадрові рішення. Згідно з рішенням з'їзду опозиційної платформи за життя, Юрій Бойко та Вадим Рабінович обрані на посади співголів політичної партії. Обговорили на засіданні кандидатури інших керівників. Віктор Медведчук отримав посаду голови стратегічної ради а Сергій Льовочкін обійняв посаду голови виконавчого комітету опозиційної платформи за життя.